Локомотиворемонтний завод нарощує виробничі потужності. Найприбутковішим за 15 років ЛРЗ став напередодні Великої війни. Тоді виробничники встановили своєрідний рекорд, виготовили продукції на понад 110 мільйонів гривень і внесли до бюджету близько 30 мільйонів гривень податкових платежів. Торік на заводі подальшому розвитку підприємства стали бойові дії в регіонах, де концентрується найбільше партнерів ЛРЗ. Основні види діяльності нашого підприємства – це ремонт та модернізація локомотивів, тепловозів, автоматриз, дрезин, виготовлення і ремонт колісних пар, двигунів, гідропередач. Ми загалом реалізували продукцію на 53,9 мільйона гривень. Загалом ЛРЗ володіє унікальними технологічними можливостями машинобудування і відіграє ключову роль у структурі місцевої економіки. Виготовляє широку номенклатуру продукції для потреб комунального господарства та дорожньої інфраструктури. Подальше економічне зростання підприємства зафіксовано у стратегії розвитку Івано-Франківська 2035. Нейромережа згенерувала, штучний інтелект згенерувала, як має виглядати в майбутньому локомотиворемонтний завод. Це має бути Франківськ-Сіті, багатофункціональний центр поруч з залізничним вокзалом. Надіємося, що будемо прагнути це втілити вже післявоєнний період. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.